Письменницю, котру Тарас Григорович Шевченко іменував доцею, дає хибне уявлення про значення письменниці для тогочасної української літератури. Бо ж яке там може бути значення, якщо культурна громадськість дочасно поховала її у серцях своїх? Чи треба пригадувати деталі її життєпису? веде далі Франко свою негнучку лінію. Здавалося, б, по що питати. Та невтішна відповідь на цей сумнів криється вже у наступному абзаці, де Іван Якович подає геть неточні, гіпотетичні, як він сам зізнається, біографічні відомості про всю велику силу та ясну зорю. З дому Вілінська вона походила з української чи, може, з польсько-української сім'ї, про яку не знаємо нічого ближче. Правдоподібно, й знання української мови вона винесла з рідного дому, вчилася у пенсіоні в Москві, жила потім у якихось свояків у Орлі. Насправді ж, Марія Вілінська стопудово росіянка, родилася в Орловській губернії а училась не в Москві, а в Харкові. Якщо додати до цього ще й не точно вказано в тексті Франка дату смерті, 2 липня, замість 10 серпня, то закрадається підозра, що про життя Марка Вовчка в Україні або взагалі не знали, або встигли забути, що дуже странно, бо ж фактично до самої смерті вона печаталась і в Києві, і в Петербурзі. А в 1902 році лічно навела кипіш у редакції Київської старіни». Тож сказати, що Марко Вовчок була неуловимою та загадочною авторкою, що вміла не оставляти слідів на снігу, ніяк не можна. Да, в влучить свої годи вона фінтила, наче Ірен Адлер, і про це не гріх згадати детальніше, бо ж судьба Марії Олександрівни Вілінської є повна протилежність до тих поневолених жіночих персонажів, яких вона так щедро й мощно оплакувала в своїх текстах. У 18 років Марія вийшла замуж за етнографа та фольклориста Опанаса Марковича, який належав до кирило Мефодіївського братства, і був наказаний засланням в город Орьол, де вони з Марією і зазнакомились. Очевидно, саме Маркович зробив з провінційної хохотушки літературну зірку, заінтересувавши її українським світом аж настільки, що вже через п'ять років після публікації перших її народних оповідань. Тільки розмов було про дивне, мовне багатство Марка Вовчка про новий прозовий еталон, який отсунув в бік епігонів «Квітки Основ'яненка. Перші новели з цього циклу печатались у російських перекладах. Трохи згодом до популяризації цих оповідань приложив руку Іван Тургенєв, який хотів одомашнити Марка Вовчка в російській літературі. Немаловажна була й продюсерська діяльність її троюродного брада. Матьорого критика Дмитрія Пісарєва, який безапеляційно заявив, що за некоторими параметрами проза сестри не поступається вільяму Шекспіру? Сама Марія Вілінська також не проти була одомашнитись в імперському масштабі, тож взялась писати й розкази з народного руського бита, і згодом епічніші полотна по-русськи. Для багатьох злопакосних бумагомарак і досі остається загадкою як могла рускоязична баришня в неповні 23 года. Переплюнуть усі тодішні старання української літератури, звідки, скажіть, пожалуйста, оте нечуване мовне багатство, чуття літературної форми, тематична незаяложеність. Як так, що Панько Куліш у ті годи вже стер 10 слоїв кожі на пальцях, але з'явився Марко вовчок, і прийшлось вертатись у другу лігу? В історії літератури це, звісно, не одинокий случай, коли ніякі аргументи на користь феноменального обдарування не канають. Воно скільки вже поколінь одмазують Шолохова від звинувачень у літшуллерстві, а ще й досі, хто то бурмоче, що проза це ж не волошебство, а тяжкий труд, і дресіровка, і ремісничі навички, і у цьому бізнесі Вундеркіндом може стати тільки безсовісний ворюга. Саме життя Марка Вовчка підживлює усякі грязні намеки, що її авторство надо ділить на 135. Бо ж і прихильністю мужчин вона таки уміла пользуватись у корисних цілях і не цуралася обману. І саме головне, між її писанням українською та російською є очевидна пропасть, на що вказує той таки Іван Франко. Хто читав українського марка вовчка, той хоч би який запеклий теоретик, напевно, стоятиме під впливом чару й розкішності його чудової мови. В московських творах марка вовчка не див, не диво, зовсім навпаки. Мова ординарна, безбарвна, неорганічна мішанина Людової великоруської з мовою канцелярії та школи. Значить, її російські оповідання дають доказ, що по московськи вона вміла гірше, ніж по українськи. Для росіянки, яка в Україні прожила загалом якихось кілька років, це настільки странна лінгвістична аномалія, що й справді єсть повод натужно ворушити ушами. З іншого боку, українські тексти Марка Вовчка не стали хужі після смерті Марковича. Відтак тема плагіату фатально провисає, хоча до її крамічного камбеку ми ще вернемося. Після громогласного дебюта в житті Марка Вовчка случилось десятиліття під знаком стрекози. На початку 1859 року вона переїжджає до Петербурга, знакомиться з Нікрасовим, Шевченком і прочими. А вже через Кілька місяців виїжджає за Бугор, де протягом восьми років порхає по Парижах, общається з Львом Толстим і Жулем Верном, даже печатає некотрі свої вєщі французькою. Саме на цій взльотній смузі написана інститутка. Повість спершу була пропечатана в російському перекладі Тургенєва 1860 рік. І тільки через два года в журналі Основа вийшов оригінальний український текст. Звикнувши до широкої житі. Наділивши боргів, Марія вертається до Петербурга, де звалює на себе громадний труд, береться перекладати російською всяку інтересну європейську літературу. Контракт передбачав хороші деньги, але і воїстино кошмарний фронт робіт. Щоб розрулити тему, Марко Вовчок започатковує інститут літературного нігерства, наймає якихось бідних провінціалок, щоб вони клепали ці переклади за копійки і потім видає їх під своїм брендом. Це зараз на Донцову трудиться цілий завод і нічого. Але у XIX столітті мораль ще тільки починала занепадати, тому для Марка Вовчка ця схема обернулась катастрофою. Воно, може, так ніхто б і не узнав, але Марія стала жертвою Алчності. В житті раба, даже літературного, є свої вигоди, про що, кстати, сама Марко Вовчок не раз писала в своїх новелах. Справедливість завжди на його стороні. Він може утнути будь-яку падляну, а провина всіцело ляже на експлуататора. Дивно, що Марія не учла цього очевидного фактора ризику. Зрозумівши, що звізда літератури жаднічає і недоплачує, її лічні нєгри придумали настільки ж елегантно, як і некрасиву історію, що обернулася для Марка Вовчка звинуваченням у плагіаті. Сама ж письменниця не могла признатись, що то розвод і підстава з боку її бунтівних чорноробів чого то вона вирішила, що лучше примиритись з ярликом плагіаторки, ніж оприлюднити свою рабовласницьку практику? Третейський суд признав її винною. Так Марко Вовчок втіряла своє ім'я, після чого з чоловіком і дитиною затаїлась на північному Кавказі, фактично аж до смерті. А втім, ця ганебна страничка біографії Марка Вовчка була іскромьотно переписана радянською літературною критикою. Наприклад, у передмові до тритомника письменниці, виданого 1975 року, про всю цю епопею сказано одним віртуозним рядком: Марко Вовчок проводить велику громадську освітню роботу, залучаючи до своїх починань жінок, які шукали заробітку і корисної діяльності. Навіть таке побіжне знакомство з фрагментами судьби Марії Вілінської рисує в уяві суперечливу клокочущу страстями лічність, яка уміла й держать удар, і сама була не проти, щоб з ноги провірити на прочність будь-який нежданчик. Ця її дерзость, жадність до перемін, схильність до авантюри, вміння устроїти ближнім сеанс жорсткої домінації то чудовий взрив пакет. А втім, у прозі Марка Вовочка є стільки один жіночий образ, у якому виразно чути шипіння бікфордового шнура, а динаміт характера явно тої ж марки, що ним Марія пользувалась на щодень. Але саме інтересне, що цей випадок взривної екстраполяції призвів до появи найграндіознішої гадіни в історії української літератури ХІХ століття. Інститутки можна було б списати це на підступну витівку підсвідомості. Проте єсть вірогідність. Що героїня самої крутої повісті Марка Вовчка це темна пасажирка письменниці в термінології Декстера Моргана, яку вона вирішила вигуляти разочок в художньому тексті, а не в житті. Просто для різноманіття. Інститутка в рукописі повість мала іншу назву панночка. Вирізняється у творчості Марка Вовчка ще й тим, що служить одкіним мостіком між її народними оповіданнями і пізнішими спробами облаштуватися на палубі російської літератури. Сюжет сільська місцевість, де зачинається ця драматична історія, називається дубці. Воно, вроді, нічого не значить, але задає правильну тональність. Бо ж це якраз дрімуча пора кріпацтва, і дубці гуляють по людських хребцях, аж гай шумит і жито колоситься. А втім, місцева стара хазяйка не сильно похожа на кроваву салтичиху. Буває, дворові дівки так гегочуть, що дом трясеться, а їм за це нічого. Власне, одна із цих дівиць устина й веде свій гонзорепортаж із усадьби, де незабаром отворяться ворота в ад. Чу, вже стугонять на шляху зловещі копита. Томчать знущання, питки, домострой і тонкотканна істерія. Все поспішає до бабушки її любима внучечка, вимордована науками інститутка. Тільки приїхала. І уже давай окучувати стару, щоб та їй модних гардеробів заказала, і щоб швидше організувала паті з танцями, вином і вздохами по-французьки. Бабушка їй у всьому потакає, відтак маски летять долой, і злобна інститутка швидко проявляє свій садистичний норов. Обравши жертвою Устину, вона зразу починає горювати, що Бог послав їй таку дурну й ледачу прислугу, хоч це і поправімо. За кадром страхолюдно вібрірують дубці. Стара пані має простий і чоткий план видать внучку замуж за князя чи за графа. І решту віку сидіть у засаді бавити правнуків, кушать яблучне варення. Тож всі двері в усадьбі настіж, і гості линуть волна за волною, а от перегара вже нема чим дихати. А втім, ніхто з цих стололазів не поспішає зі сватанням, і це вже починає старушку напрягати. Панночка теж на нервозі. Якби не тихі радості кріпосного права, злягла б вона в кровать з мігренями. Але зачем це ділать, якщо таке багатство вибора навколо? Хочеш, розбий стул об з дурну голову. Хочеш, убий і Закопай когось у хліву. Ці мислі зігрівають панську душу ліпше, ніж стакан Глінтвейна. От, значить, кличе паночка Устину, щоб та їй коси заплела. Ну, звісно, ця сільська дуринда не справляється. Тож інститутка віртуозно придушила дівчину, аж та провалялась три місяці в комі, ледве отпоїли її теплим молоком. Не встигла устя оченьпати, а вже паночка придумує для неї нові наказання. Але й у монохромі пропащої судьби буває проскакують сонячні зайчики блаженства. Панночка влюбилась і її даже німного попустило. Нема часу на порядкування домашнім Бухенвальдом. Об'єктом її страсті став полковий лікар смиренний, стройний чорнобровий, тільки що не багатий. Вона його раз запросила в гості, той не прийшов. Бабушка тайно потирає руки, бо ж усе надіється на князя чи на графа. Але внучка натомість рішила все простим і древнім едемським способом прикинулась больною. Нарядилась і лежить. Доктор приходить і корсет улітає під кровать. Панчоха приспускається. А в бідолахи така професія, що надо зціпить зуби і ділать осмотр. І хоч який він був матьори і скулап, ну все ж зділений не з камня, тож після кількох візитів. Скойовжена прическа, страстно надорваний воротник, і жилетка летить синхронно з корсетом і панчохами прийшлось заслать сватів. Та замість того, щоб ловити білих голубів, безумно хохотать і бігать по росі, чи ще якось проявляти чувство невідпорної радості, панночка сидить, обнявшись із бабушкою та й ридає, наче й на ногу впав диван. А все діло в тому, що любов то чуш для кріпаків. Натомість кожна панська сволоч починає считати витрати і прикидувати економіку будущої житні. Бабушка не тямиться, що ексельбанти за полетами вже не брящатимуть попід вікнами їхньої усадьби, І паночка теж в шокі, що полюбила злидня на свою біду, в якого у приватній власності лише якийсь один жалюгідний хуторець. То як прикажете жити із таким ніщебродом? Єдина радость. Що доктор оказався не тільки красавцем, але й образцовим тюфяком. Такого постели під ноги, потопчись як слід, то він ще й п'ятки в місці з каблуками розцілує. Щоб пом'якшити фінансові старання внучки, бабушка зробила широкий жест, мовляв, забирай і дубці собі. Панночка зразу повеселішала і стала довольна як вампір на пункті прийому донорської крові. Рішили так: поки бабушка не околіє, можна обоснуватися на хуторі доктора. Там теж є над ким ізмиватись. Спакувала паночка чемодани устину і в йо. По дорозі на хутір інститутка ще раз свіркнула злобою, щоби читач вдруг не забув про її тотальне паскудство. Заїхали у город, остановились перекусить. Про устину, звісно, забули. Напхавши свої безрозмірні панські пуза, вийшли молодята глитаї на вулицю, поригують довольно. Тут, правда, доктор схаменувся, що треба дівушку зняти із чемоданів і покормить, але панночка устроїла скандал. От розгодованої прислуги толку мало. Тільки приїхали на хутір, інститутка зразу всім показала серію розпальцовок, аж у кріпаків температура тіла понизилась на пару градусів. У ж зразу приймають у тусовку, щоб розпитати про напасть. Найбільше інтересується потенційними гористями молодиця катря. Хоч у неї хороший веселий муж Назар і немовлятку в колисці, але треба учитувати, що Катерина це таке нещасливе ім'я, що з ним в українську літературу 19 століття лучше не потикатись. Якщо де в тогочасному тексті є Катерина, то неодмінно там найдеться для неї саме ізочерване горе і суїцид. Марко вовчок не стала рвати шаблон так, що готовте носовочки зарані. Не лишнім буде познайомитись іще з кількома місними страждальцями. По-перше, Прокіп. ловкий гарячий парінь, який зразу влюбився в устю. Її спершу чудувало, що він якийсь любовник-невидимка, підкрадеться, пригорне й поцілує, та заки устя схаменеться, його вже баць і нема. Хоча з практичної точки зріння в умовах хріпатства тільки так і можна воркувати. По-друге, це мудра й чесна бабушка, яка вік прожила і ні разу в прокуратурі не була, але з приїздом панночки все помінялось, і вона попала на карандаш до інститутки. Згодом у повісті з'являється ще одна колоритна фігура: москаль Кулінар. Це подхалім, привичний до побоїв і знущань, бо в цьому й полягає всяка служба. Ну, така його філософія дуже нравиться панночці, і водночас визиває призріння українського контингента, який хоч і так само терпить побої та знущання, але з некоторим недовольством. Остаточно переконавшись, що доктор няша й мямля, лопух нездатний до жорстких методів ведення бізнесу, інститутка взялась самотужки налагоджувати народне господарство. Для начала вона довідалась, хто тут Катерина, і відправила її на панщину. Власниця трагічного наймення тяжко гарувала, намагалась успіть і там, і сям, але все пішло прахом. Дитя без належного догляду померло, виснажені очі викрутили їй душу, пішла й втопилась. Муж її Назар, правда, не потіряв чувство юмора, але почав замислюватися на щот недолі, і зморшка од цієї думки бороною пройшлася по його чолі. Тим часом у житті паночки случилось важне. умерла хазяйка дубців, що укріпило її олігархічний статус, і ще вона завагітніла. Доктор од радості забув, що його місце на коврику, і проявив нечувану дерзость, запросивши в куми свого коріша такого ж голодранця. Паночка тільки зачула про це. Чуть не розродилась перечасно, бо ж кум по званню не може бути нижчого чину, ніж полковник. Доктор обридався і признав свою ошибку. Страшно наблюдати, як сламаку доброта в цьому чоловіку. Дитя родилось, утнули хрестини. Устя з прокопом докумекали, що це найлучша нагода попросить у панів дозволу на їхнє шлюблення. Паночка, звісно, б цього не допустила, але тут вмішався п'яний кум полковник і прийшлося хруснути зубами і сказати да. Як першосортна стерва, паночка ніяк не могла примиритись, що зробила кому-то щось ті добра, тож сокрушительний реванш не забарився. Однажди ця хіщніця, панська твар, підловила старушку. Ну, шо вона дітей гущай яблуками І обвинила її у воровстві? Врізала по морді, після чого хотіла тут таки устроїти лінча, але за бабульку вступився прокіп, і в саду запахло дубцями. Можна було, звісно, закопати бунтаря живцем, повісити за ребро на крюк або ж зварити в олії, Але інститутка придумала ще луччу кару розпорядилася віддати прокопа в москалі. Доктор тільки дьорнув кадиком і в чергове малодушно піддакнув своїй коханій гримзі. А втім, по солдатська жизнь обернулася для Прокопа й усті многими пряниками. Бо ж всяка неволя суть видумка Айнштайна. Приставлений до новобранця командір оказався славним пияком, і коли доходило до бесіди за жизнь, то і йому сироті було що розказати про недолю. Поки стояли в городі, прокіп Устею найняли квартиру в добресенької старої удовиці, а потім ще їх перевідав Назар, підкинув бабулєт. І все були ті незабутні дні щастя і свободи, яких ніколи не спізнає, ожиріла від пескарного панства гнила душонка. Але військові сурми недовго ржавіли в місних кабаках. Настало время москалям рушати у похід, і устина, зачепившись за якусь службу в Києві, лишилась дожидать Прокопа Сім років жде і ждатиме ще довше, бо така ціна свободи. Що касається інститутки, то, ну їх бісо, не про неї повість. Жанрово-стилістичні особливості твору. Інститутка це рустикальна драма, кріпацький тріп-хоп з виразними елементами епікфольку. Оповідь так густо пересипана прислів'ями, промовками та іншою народною мудрістю, що навіть німного збиває з наміченого маршрута. От так і жде, що зараз цієї історії випригне етнограф із сачком вщерть заповненим співучо-милозвучною мовною комашнею і потягне тебе в свої научні, закрома. Втім, фольклорність стилю марка вовчка це осанна точним дозіровкам. Якось у неї получилось ніде не перегнуть і не переперчить мовлення героїв, розшиване всіляким делікатним сухозолоттям, ніде не хибує на бутафорність чи сценічність. Навіть усякі зменшувально пестливі форми, бед тріп національного ліричного чуття, поростикані зі смаком і чувством міри. До безумовних досягнень Марка Вовчка треба причислить винахідливий сюжетно-структурний викрутас, коли під час кульмінації відбувається рокіровка головних героїв, бо ж настає момент, коли з панночкою інституткою надо що то тоділати або спалити її на кострі під улюлюкання радісних кріпаків, або ж ухватитися двома руками за бікфордів шнур її душі і видірнуть на світ божий цю складну і суперечливу натуру, щоб получить на виході 700 страниць про Анну Кареніну. А це було б німного передчасно. Марко Вовчок вибирає третій шлях: Інститутка щезає за кулісами, бо оповідь приключається на судьбу самої оповідачки, а її нехитрий екзистенціальний досвід дозволяє пронікновенно висловитись про те, що є свобода для невільника. Що хотіла сказати авторка у корпусі текстів про жорстоких панів і згорьованих селян, інститутка не чувствує себе чужою. Проте цей корпус нашої літератури, правда кажучи, давно вже треба було б провітрити. Хоч ми сьогодні повернулися до класового суспільства і усі ці кріпацькі страсті чиста злоба дня, проте в літературі мало сказати, що жизнь се біль, страждання і металевий присмак в роті. Принаймні Марко Вовчок ліпила з цього тіста, дуже різні пирожки і кожен раз що то міняла в рецептурі. Найменшим спрощенням є догматичне твердження Франка, що найкраще в її писаннях. То без сумніву її мова. Для прозаїка, хоч як крути, це вісьма двозначний і стрьомний комплімент. Недоладне скоблення повісті не дасть нам отвіту про її начинку ще й з тієї причини, що лічність панночки, вроді як центральної фігури, лишається недосказаною. Да, вона і горгона, і почок ненависті в барвінковому українському в затиші, і краса її відьомська машкара, але ж єсть у цієї жінки й своя любов. Сердечний хруст під каблуками істинного почуття теж часть її експірієнс, хоч як це странно виражається в побоях і знущаннях. Якщо трохи напружити зріння, то перед нами постать, хоч і плоскувата в смислі фантазії, але глибоко трагічна. Бо ж ані безкарність гріха, ані абсолютна влада в замкнутій спільноті хутора, ані виконання найдурніших забаганок не приносять інституції краплі сатісфекшена. Її неволя набуває абсолютного значення. А в голові бракує масла, щоб вимірять свою марноту еклезіастом і взяти собі нове ім'я або якесь Чернецька, або на крайняк, ще є Катерина. На фоні цього духовного колапсу навіть нема смислу розглядати кріпацьке безголов'ячко устини. Да, у неї хрест тяжкий, але ж подйомний. Натомість от панночки всі хрести розлітаються в ужасі, як месершміти від Івана Кожедуба. Ось що насправді не виносимо. Тож мораль, а заодно ідея твору, де то така. Ярмо на шиї це ще не біда. Все ж таки ярмо це завжди можливість вибору. Об нього можна чухати шию, можна намагатись його скинути чи поламати, а можна й витерпіти аж до смерті. Но якщо нема ярма, немає вибору. І це вже не життя. Ярчайші цитати. Не той ще вік наш, щоб Бога пильнувати, ще матимете час. Не зараз вам умирати. От і наші паночки, на що вже бідота та й ті верещать по французькій. Як свій молодий вік собі скрасити? Солодко з'їсти, п'яно спати, хороше походити, а більше що. Мати Божа, за що се над нами таке безголов'ячко? На що нам та голь нещадима здалася? Любила вона його та якось чудно любила, не по-людськи. Посідали, поговорили, покохались. Усе лихо забулось. Чого злякалась? Чого плачеш? Гірше не буде. От чи буде краще, не знаю. На вибір дають на людську волю. Хоч утопись, хоч так загинь. Дай, бабо, горілки. Вип'ємо до дна, бо на дні молодії дні.